ББМки хрубачі. Три ФПВ-хи ми в неї вальнули. До речі, ще морпіхи. Пару скидів робили невеличких. Але зрештою бечевній здетонував, та й бошку відірвало. Але зараз прикол покажу. Вигрібає хробак з того зачарованого лісу. Сьогодні прямо зраночку, 8 грудня, на світанку. Нічний доктор тільки пішов на спокій. І зависає на в'їзді з узбіччя на підвищений рівень асфальта. О, солоденький, недовго ти тут простоїш. Фільмують наші побратими морпіхи. Негайно піднімаємо FPV, але не встигаємо. Зараз побачите чого. Джага-джага, мазафака. То треба смакувати уповільнено. Короче, виходить славетний воїн-морпіх з птуром у руках проти тої бехи і гандошить її прямо в писок. Далі було таке. В результаті за годинку маємо вже таке. Дощара пірящить, тось горить і тухне все швиденько. Честь тобі, воїне, з птуром. Ти, звісно, упрацював шикардос. Красавчик. Той зачарований ліс сьогодні був багатий на випадки. Вон, вон, вон і таке во. Ой, хробаки, хробаки. Кілько вас тут зібралось. Погода паршива. І ще й ті суки пруть, як ртуть. Розтікаються. Але є чим, над чим працювати. Коротше, вже пізно, попереду ніч. Ще цього покажу. Бетера декілька днів тому показував, нічний доктор його опрацьовував, але долетіти, самі бачите, така погода, не було можливості, тож сьогодні вам хрустика показую. В цьому зачарованому лісі ще довго будемо виковирювати. Вам тихої та спокійної. І пам'ятайте, що пацани зараз в окопах. Честь!